мене то. І за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого мій став, я чекаю на свої гребні. Гей, люди такі, люди такі осути, заде свої готові сути, а де шахуватись, суханути людям. Висота, подивись, для неї яка. Ти такі люди, такі сотнями в тандемі зі своїми підсумками з третього сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Класно. Справа. Свою кол і більше, але врешті, а втім, я б у мене будів, я б лишила його на людей, на кутів, я б пошила усіх, я не люблю кутів. Хай люди такі, люди такі супи, заде свої битоки, супи, я де шикуватись, два люди такі, які сотнями в тандемі зі своїми підсумками з третього сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Це дуже складний трюк.